Доброго вечора, малята! Привіт, хлопчики і дівчатка! Тетю Валю, скажіть, а чому це мене сонце так мало любить? Назарчику, а з чого ж ти це взяв? Бо вихователька у дитсадку Іванкові сказала, що його сонечко дуже-дуже-дуже любить. Зрозуміло. А вона пояснила, чому саме того хлопчика любить сонечко? Звичайно, вона пояснила, бо у Іванка на обличчі дуже багато веснянок, а у мене мало. Ну, все зрозуміло. Бачиш, у кого є веснянки на обличчі, то про тих люди кажуть, що їх дуже любить сонце, даруючи ось такі коричневі цяточки. А кому не дарує, то що не любить взагалі виходить? Зовсім ні, Назарчику. Сонце любить геть усіх. І людей, і комах, і навіть рослин. Не віриш? Ні. Тоді моя розповідь спеціально для тебе. Слухай. Мерші, розповідайте. У дзвіночку на узліссі жив жук. Жужужук. Удень він мандрував лісовими стежками, пильнував, щоб ніхто не чинив кривди. Ходив у гості до знайомих жуків, а на ніч повертався до свого синього будиночка, де завжди було сухо і затишно. А поряд, Назарчику, із дзвіночком ріс кущик суниць. Ягоди на ньому висіли дрібні і зелені. Жужук ніколи не звертав на них уваги. Але одного ранку, вмившись краплиночкою роси, він глянув униз і від здивування ледь не випав із дзвіночка будиночка. Ягоди на кущику стали червоні-червоні, наче маленьке сонечко. Ого! Як сонце любить сунички! Скільки свого тепла віддало їм, подумав жук. І йому, Назарчику, страшенно закортіло дізнатися, чому сонечко так любить сунички. Вирішив спитати про це, звісно, у самого сонця, дітки. А сонце опівдні завжди спочивало на вершечку найвищої на узліссі сосни. Там я у нього і спитаю, подумав жужужук. І поповз угору по сосні. До полудня він якраз дістався до вершечка. Та до сонця було ще дуже далеко. То знизу лише здавалося, що воно спочиває, зачепившись за сосну. Зате жужужук побачив, як сонячні промені фарбують серединки ромашок, крила метеликів, квіти, липи і навіть павутиння. Воно любить усіх! А мене – ні. Жужужук так розхвилювався від цієї думки, що не втримався на гілочці і мало не впав донизу. Встиг лише двома лапками вхопитися за листочок. Ще мить і полетів би додолу. Аж тут, дітки, сонце побачило таку біду і підставило свій промінь. Жужужук по ньому з'їхав прямісінько до свого дзвіночка. «Сонце любить усіх!» – сказав він голосно. «Сонце любить і мене!» «І мене!» – закивав сонячний кущик своїми ягідками. «І мене!» – задзвенів дзвоник будиночок. «І мене!» – промовляючи ці слова, жужужук поповз до лісу розповісти знайомим жукам, що сонце любить усіх жуків, усіх-усіх довкола. Цікава казочка, тьотю Валю. Дуже добре, Назарчику. І я думаю, що з неї ти зрозумів, що сонечко тебе теж любить. І мене, і наших малят. Правда? Та, звісно, воно нас любить всіх, адже світить для всіх однаково. Але ось зараз, Назарчику, воно вже заховалося. А це свідчить про те, що воно пішло спатоньки. І нам з тобою? Час лягати в ліжечко. Молодець. Тоді, дітки, дивимося мультик, а потім чистимо зубки і мерщіть до ліжок. На добраніч, малята! Солодких вам сонячних снів! Привіт, дітлахи! Це я, Кінслі! Привіт, Кінслі! Як життя? У мене просто чудово! А у вас? А у нас також все гаразд. А у тебе є для нас цікава історія з Біблії? А як же? Але... вам треба вгадати, що це за історія. А я знаю, це історія про Мойсея і ковчег. Хе-хе, про Ноя та ковчег. Не зовсім, спробуйте ще. Може це про Самсона та гіганта Делію? Про Давида та Голіята. Не зовсім, спробуйте ще. Може трошки підкажеш, Кінслі? Ну що ж, подумаємо. О,
У мене є ідея. Послухайте ось це. Є у світі доброта, що прекрасна і свята, в день звичайний і в свята, з нами доброта. Іграшками поділись, рано встань, причепурись, бо порядність, чистота також доброта. Мамі в праці помагай, посуд мий та витирай, і в кімнаті прибирай, все це доброта. Брату старшому скажи щось хороше і вірші, ти бабусі присвяти, добрим будеш ти. Добрий, добрий, він не наче сонце світ. Добрий, добрий, це назавжди слід. Добрий, добрий, він не наче сонце світ. Добрий, добрий, це назавжди слід. Всіх знайомих привітай, із сестричкою пограй, посміхнись і заспівай, радість людям дай. Є у світі доброта, що прекрасна і свята, день звичайний і в свята, з нами доброта. Добрий, добрий, він не наче сонце світ. Добрий, добрий, це назавжди слід. Добрий, добрий, він не наче сонце світ. Добрий, добрий, це назавжди слід. Ну, як вам пісенька? Ну, це була пісенька про доброту. І це, мабуть, означає, що ми почуємо історію про доброту. Історія! Мені здалося, хтось сказав історія. Чи ми справді будемо слухати історію Кінслі? А як же, Монк? І це буде щось про доброту. Доброта? Я знаю. Добрий вівчар, добрий самарянин, добрий самурай. О, ні, добрий, поганий, злий. Ну-ну, трішечки повільніше, Монк. Я розкажу тобі. Це біблійна історія про дуже незвичайну жінку на ім'я Рут. Так, це про Рут. Чудово, про Рут. А хто це Рут? Я ніколи про неї не чув. Я теж. Розкажи нам цю історію, Кінслі. Розкажи про Рут, будь ласка. Ну, добре. Якось жив собі чоловік на ім'я Елімелех. Дружину цього чоловіка звали Ноомі. Ці люди мали двох синів – Махлона та Кільйона. Усі вони жили в Ізраїлі, в невеличкому містечку Віфлеємі. І от настав час, коли перестала їх земля бути родючою, і уся родина вирушила в землю Моав. Деякий час вони жили в землі Моавській. І помер Елімелех. І Ноомі засумувала, але в неї було ще два сини. Трошки пізніше її сини одружилися з моавітянськими жінками. Одну дружину звали Орпа, а другу – Рут. Минуло 10 років, і померли Махлон та Кільйон. І тепер не мала Ноомі ані чоловіка, ані синів. Вона дуже, дуже сумувала. Що сталося, Мур? Та це... така сумна історія! Але, Монк, Монк, це ще не кінець історії. Так, хіба ні? Та ні, слухайте далі. І от одного разу Ноомі почула, що її земля знову стала родючою. І вона вирішила повернутися. Рут та Орпа зібралися йти разом з нею. Але Ноомі сказала: «Залишайтесь у своїй країні, тут ви будете щасливими». І вони всі заплакали. Орпа поцілувала Ноомі, попрощалася та пішла, а Рут залишилася. Ноомі сказала: «Рут, подивися на Орпу. Вона йде до своїх людей та своїх богів. Чому ж ти не йдеш разом з нею?» Рут відповіла: «Будь ласка, не силуй мене йти від тебе та повертатися додому, бо куди підеш ти, туди піду і я. Де житимеш ти, там житиму і я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій – мій Бог». Так Ноомі та Рут повернулися вдвох до Віфлеєму.
Рут була дуже добропорядною жінкою. Вона піклувалася про Наомі. Коли вона хотіла допомогти Наомі дістати їжу... я знаю! Вона пішла до магазинчику і накупила там усього-сього. Печиво, цукерок і морозива із крапельками водички. Шоколадне, фруктове. Не зовсім так, Монк. Рут пішла збирати колосся. Де ж вона його назбирала? В овочевому магазині? Та ти ж тільки послухай, Монк. Вона пішла збирати колосся у поле. У полі вона дуже важко працювала зранку до пізнього вечора. А власника цього поля звали Боаз. Він помітив Рут і дозволив назбирати стільки колосся, скільки їй було потрібно. А також пригостив її їжею та дав води. Усі люди любили Рут, бо вона була добра до Наомі. Боазу вона теж сподобалася. І от він так її покохав, що навіть одружився з нею.